Салям алейкум, в эфире программа «Гёнуль Гёнуль Дэн». Гость программы – актриса Эльзара Бекирова. Салям алейкум, хош келдіңіз, Эльзара ханым. Эльзара ханым, вы одна из успешных актрис Украины, наша соотечественница. Когда вы поняли, что хотите стать актрисой? Когда вы поняли, когда вы определились в детстве или в сознательном возрасте? Дякую. Я не така успішна, як ви кажете. Взагалі, я можу сказати, що я росла в дуже творчій сім'ї. Батько грав на трубі, вирізав по дереву, мати у мене дуже гарно готує. Я вважаю, що це теж мистецтво. Я дуже люблю готувати, для мене це теж творчість. У нас все дитинство якось проходило з творчою атмосферою. Ми коли приїхали в Крим, у нас йшло будівництво, батько мені дуже багато співав, вчив мене пісням, і коли у нас було будівництво, я вставала на фундамент. І коли проходили сусіди, я зупиняла їх, казала, хочете, я вам заспіваю? І починала співати «Бахчада Карамказе». І у мене якось з дитинства мені подобалося отак звертати на себе там увагу якусь. У нас в дитинстві нас дуже багато, ми жили там, де самі кримські татари були. І дуже часто вся вулиця збиралася, влаштовували такі свята, де всі діти влаштовували концерт для батьків. Ми пригощали людей кавою, кавунами. Це якось проходило в такій творчій атмосфері. Потім наші батьки зібралися вулицею і знайшли дівчину-хореографа, яка викладала нам кримсько-татарські танці. У нас постійно на вулиці були якісь звітні концерти, у когось на дворі, це проходило у когось вдома. І потім мене батько віддав в музичну школу. Потім я ходила на вокал. Я дуже багато куди ходила, і одного разу я якось зрозуміла, що акторська професія, вона пов'язує все це, включає всі ці это синтез разных сфер, разной культуры, туда входит хореография, я вирішила, вокал. що я буду актрисою. А когда вот именно с театром познакомились, с театральным искусством? Якщо пригадати, десь у 2003 році я вперше, мабуть, раз потрапила в театр. У нас була нова класна керівничка, у неї була така традиція, вона раз на тиждень ходила в театр. І вона почала нас запрошувати із собою. Якщо, мовляв, у когось є бажання, ви можете ходити зі мною. І нас батьки постійно відправляли. Мама наряжала мене в сукню, я ходила на вистави, дивилася, щось мені подобалося. Це було в Криму? Так. В Сімферополі? А який це був театр? Ми ходили в різні театри. Я ходила, дуже багато вистав дивилася в Кримсько-татарському театрі. Я дивилася багато вистав в російському театрі, в музично-драматичному театрі. І потім я вирішила, що мені це подобається, що це дуже атмосферно, що це дуже захоплююче. І я вирішила піти в театральну студію. В Домі піонерів я знайшла театральну студію «Світанок». Там були викладачі Олександр Олексійович Польченко і Алла Володимирівна Петрова. Вони зараз в Києві теж проживають. Ми ходили до них, вони постійно нас якось налаштовували. Вони допомагали нам зрозуміти, чи хочемо ми бути в цій професії, чи ні. Вона дуже допомагала мені перед вступними іспитами. Вона допомагала мені зрозуміти, куди я хочу поступати. Дуже вдячна їм, тому що і досі їм не байдуже, вони постійно дзвонять, питають, як я творчо розвиваюся, допомагають десь, допомагають аналізувати роботи якісь, які дивляться.
В Светанке на самом деле выросло очень много актрис, актеров, и среди них много наших соотечественников, которые начинали свой путь в Симферополе, в Светанке, и дальше уже продолжили свою деятельность. Вот вы, и у нас в нашей студии было много актрис, актеров, которые учились как раз-таки в Светанке. Дальше вы учились в Харьковском институте искусств. Так. Знаете, для каждого творческого, тот, кто выбирает творческий путь, всегда очень сложно поступить, особенно в театральные вузы. Как вам удалось? Я поступила на контракт. Це мене трохи засмутило, але через деякий час я перейшла на державну форму навчання, отримувала стипендію. Це була моя така перша маленька перемога над собою. Десь мені дуже подобалося вчитися. Якогось там ніколи не було, щоб я відчувала себе там. То есть вы нашли себя, можно сказать, прям сразу? Не було розчарування в професії? Ні, не було. Було дуже багато, знаєте, чого? Це, мабуть, у кожного буває, що коли я приїхала поступати, я вважала, що я щось знаю, я вважала, що я щось можу. І мені батьки казали, що я красива, що я талановита, мені завжди мене підтримували. Коли я приїхала в університет, то нас трохи, спустили на землю. Таких, як ти, багато. Щоб бути талановитою, треба багато робити, треба багато знати, треба багато вчитися. И в дальнейшем вы работали в Харьковском драматическом, Полтавском драматическом театре, дальше в столичных театрах. Расскажите, а как проходили прослушивания? Починаючи з Харкова, в Харкові у мене не було прослуховування. Ми вчилися в Харкові, і до нас прийшов один з режисерів з Харківського театру на іспит зі сценічної мови. Він подивився і відібрав якусь кількість акторів, яка йому сподобалася, до себе в вистави. Спочатку ми у нього приймали участь просто в режисерській роботі, а потім з часом ми перейшли в вистави в театрі до нього. А дальше була Полтава. Дальше була Полтава. Чому іменно Полтава? Це дуже така цікава історія. Я коли закінчила університет, я вирішила поїхати в Сімферополь. Я вирішила, що я буду прослуховуватися в всі театри, бо в Сімферополі зручно, тут моя сім'я, є де жити, це мій дім, і я буду тут працювати. Я позаписувалася у всі театри на прослуховування і почала з російського театру. Я прийшла до нього на зустріч, він сказав, Був Новіков, мабуть, в ті роки. Так. Це був 2012 рік. Я прийшла до нього на прослуховування, він зустрів мене на крильці театру і подивився на мене і питає, як тебе звуть? І я кажу, Бекірова Ельзара. Він каже, ти татарочка, да? Я кажу, так. Він каже, ти знаєш, я не бачу сенсу тобі прослуховуватися, бо в мене немає вакансій для тебе. Каже, тільки ти не подумай, що це через те, що ти кримська татарка, я дуже добре відношусь до кримських татар. У мене ось в театрі Алія працює прибиральницею, теж кримська татарка. І це був такий для мене, мабуть, переломний момент, що я вирішила, що я вже не буду прослуховуватися взагалі ні в які театри в Сімферополі. Я поїхала перший театр, де побачила, що є вакансії, і потрапила в Полтаву, прослухалася, і мене взяли, і я залишилася в цьому місці. Сколько лет вы проработали в Полтаве, и какие впечатления оставил Полтавский театр?
рік працювала в Полтаві. Добрі спогади. Дуже гарно вони відносилися до кримських татар. Я знаю, що вони дуже гарно спілкуються з кримсько-татарським театром. Коли я там працювала, кримсько-татарський театр приїздив туди на гастролі, я ходила на вистави, дивилася, мені дуже сподобалося. Там сказати, що взагалі ані в Полтавському, ані в Київському театрі, ані в Харківському театрі я ніколи не відчувала якогось булінгу з приводу того, що я кримська татарка. До мене завжди було добре відношення. Вы много гастролировали по Украине и по другим странам. Как вы считаете, что можно вообще сказать о театральном уровне страны? Насколько здесь развивается театральное искусство? Я вважаю, що в Україні дуже міцний театр. У мене є улюблені режисери, які мені дуже подобаються. Мені, наприклад, дуже подобається чернігівський режисер Чернігівського театру Андрій Бакіров. Мені дуже подобається Харківський театр. Я вважаю, що це дуже потужний театр. Театр Тараса Григоровича Шевченка. Багато київських театрів мені подобається. Я вважаю, що театр не стоїть на місці. Дуже багато нового. Вони намагаються йти в ногу з часом. Эльзара Ханум, вообще каждый спектакль для актрисы – это определенный этап в жизни. Какой спектакль для вас стал испытанием на прочность, а какой помог открыть в себе что-то новое? Мабуть, для мене перша вистава, яка була випробуванням, це була перша вистава в Полтавському театрі, тому що всі вистави, які були до цього, все ж таки воно було в рамках того, що я студентка, тому що в Харківському театрі я працювала паралельно з університетом. Там були викладачі наші, які, якщо ми щось робимо не так, вони нас направляли. А в Полтавському театрі першу роль я вже працювала сама. І я працювала її як самостійно акторка, не як студентка. У мене не було там якихось поблажок з цього приводу. І це була перша робота, яка для мене була як випробування. Роль, яка відкрила мені щось нове, це, мабуть, роль маленької дівчинки, якій 16 років. Вона була з дитячого будинку. Це моновистава «Наталчина мрія». Це була для мене така особлива вистава, мабуть, улюблена вистава. І в неї така дуже була історія, вона дуже закохалася в парня, і оця моновистава була про те, як вона розповідає про своє перше закохання, про свій досвід у цьому закоханні, і про свої почуття, як воно все розбивається, потім у неї там трапляється своя трагедія, і от для мене ця була саме така, мабуть... Помогла вам раскрыться больше. Так. А если говорить о характерах, какие роли, какие характеры вам ближе? В каких себя комфортнее чувствуете? Мабуть, у кожного характеру для мене був свій вік, бо коли я була ще студенткою, мені нравилися драматичні ролі, мені там хотілося там постраждати, щось таке драматичне. А потім, от зараз я розумію, що я більш люблю такі характерні, іноді більш навіть негативні персонажі для мене ближче, ніж позитивні. А с чем это связано? С определенными этапами жизни или просто... Їх цікавіше грати. Їх цікавіше вигадувати щось, якісь засоби.
вони завжди запам'ятовуються більш. Я дуже люблю казки. Казки – це взагалі така територія, де вона дає безмежно розгулятися твої фантазії. Тут немає меж, взагалі ти можеш вигадувати, тут можна робити що завгодно. Це дуже атмосферно, це дуже класно, ти можеш бавитися, ти можеш шкодити, щось робити. Це цікаво. А як йде процесс подготовки к роли? Как работаете над ролью? До ролі чи до вистави? До ролі, до вистави. Все починається з того, що йде розподілення ролей, вам дають п'єсу. Як ви самі? Як у вас відбувається саме цей процес? В будь-якому випадку все починається з того, що я читаю п'єсу, і я роблю аналіз своєї героїні. Я маю розібратися, хто я, написати свою біографію. Я маю зрозуміти, яка моя задача в цій виставі, який меседж я взагалі несу, що зі мною має відбуватися. І я маю собі намалювати оцю картинку, чітко свій характер, і потім з цього я вже починаю вставати на ноги і наростаю всім іншим. Виходить у мене мій образ моєї героїні. Вам сложно дается или легко дается? Кто-то рассказывает, что прям живет, он не может расслабиться, пока не закончится сам спектакль. У вас как происходит? Є різні вистави. У мене були вистави, після яких я виходила, і у мене все. У мене була така вистава, наприклад, ця моновистава. І я коли виходила після неї, я розуміла, що я більше нічого не можу робити. Я повністю вижата як лимон, і для мене це фізично вона була. Але разом із цим я наповнювалася. Це мені в задоволення було, але вистава важка була. І я перед цим нічого намагалася не робити, у мене були там якісь свої ритуали перед виставою, і я обов'язково читала дуа перед виставою. Це для мене будь-яка вистава, перед нею я обов'язково маю помолитися. Але сказати, що там складно. Є вистави, які я обожнюю, і вони мені ніколи не даються складно, бо це все як забавка, мені воно приносить якийсь такий, не те, що драйв, але мені класно потім виходити, і воно навпаки прибавляє мені сил. А как играть один и тот же спектакль в течение одного сезона несколько раз? Как это для актеров? Я вам більше того можу сказати. У мене був час, коли я працювала в антрепризі, і ми, наприклад, могли виїхати з однією виставою 20 днів, 30 днів підряд грати одну виставу. І це, вам скажу, дуже гарний досвід, тому що, по-перше, ніколи не буває безлаж. Коли я починала тільки працювати, а ще в цьому антрепризному театрі були такі умови, складні умови, тому що у нас майже не було репетицій, тобі там дають текст, тобі дають все, і дуже часто було таке, що генеральна репетиція, якась тобі, ввод твій був за декілька годин до вистави. Це було для мене, спочатку у мене була якась паніка. А якщо я щось не так зроблю, так не можна. Я звикла до того, що в театрах в державних вводили тебе, як слід, у тебе повноцінні репетиції, режисер з тобою працює, каже, чи все так, чи не так, чи готова ти виходити. А тут тебе отак, в холодну воду. Мені було це дуже складно, але я розумію, що це, мабуть, для мене був найважливіший досвід, тому що так, було і таке, що я десь там, були мої проколи, і лажі були, але
оці лажі, якщо ти сьогодні десь там осоромився, щось забув, ти зробиш завтра все для того, щоб твоєму партнерові завтра було комфортно з тобою працювати, бо тобі дуже соромно стає. Ти починаєш працювати над собою, ти починаєш саме ті місця, де ти більше лажаєш, ти починаєш їх відробляти, ти починаєш над ними ще більш працювати, і це добрий досвід. Вы знаете, у творческих людей очень часто они сталкиваются с неуверенностью в себе, с сомнениями. А как вам удается преодолеть страхи? Ви знаєте, для мене найстрашніше, от взагалі найтяжкіше в моїй професії – це грати себе. От ваша професія, наприклад, це для мене взагалі, я знімаю шляпу. Це дуже для мене найважче, тому що мені от навіть зараз важче говорити, ніж говорити на сцені, в образі. Тому що коли я в образі і я щось зроблю не так, я можу це легко обіграти і сказати, це не я такий дурний, це в мене... Це мій герой. Це мій герой такий. А якщо це я, і я десь запнулася, щось не так сказала, це я така, і я не знаю, як це виправити. Мені буде важко, бо я розумію, що зараз всі на мене дивляться і думають, що я дурна. І це мої особисті якісь психологічні моменти, але працювати ведучою для мене завжди було проводити від себе. Я завжди казала, давайте від себе, а я буду якоюсь там... І я вигадувала собі якийсь персонаж, аби не бути собою. Тобто в состоянии персонажа вам намного легче? Взагалі немає ніяких проблем. А ваши актерские навыки вам помогают в жизни в тех или иных ситуациях? Так. Це... Мабуть, більш за все я це відчула під час карантину. Я зрозуміла, що треба якось десь підробляти, тому що ми працювали в театрі, і у нас паралельно завжди було багато знімальних десь процесів. Можна було десь піти, знятися, підробити, а під час карантину залишився тільки театр, і ти розумієш, що я живу на одну зарплату. И нужно было делать что-то еще. Так. Не IT-технологии. Сейчас все творческие люди почему-то уходят в IT-сферу. Ні, у мене з цим взагалі якось не клеїться. І я пішла працювати в професію, з якою в якій я взагалі нічого не тямлю. І дуже довго робила вигляд, що я тямлю все. І потім сиділа собі ночами, гуглила, як це робити. То есть вам помогали ваши актерские возможности справляться з цією роботою? Коли я прийшла, і у мене спитали, ти все вмієш робити? Я кажу, все вмію робити. А я розумію, що я нічого не вмію, нічого не знаю з цього, але я можу погуглити десь, я можу там щось. І мені потрібна була ця робота, я влаштувалася, і, мабуть, вже коли вони почали розуміти, що я щось не розумію, вони зрозуміли, що легше вже дочекатися, коли я там дорозумію щось, ніж вводити нову людину в курс. Там дуже специфічні були обставини, це не так легко було починати все спочатку. Ну, все-таки помогает. Для мене здається, що так. Возвращаясь к теме театра, вы знаете, если провести параллели с театральной игрой 10-15 лет назад, по моим ощущениям, изменились подходы, а актеры стали более естественными, то есть нет такой вычурной актерской игры. А вот интересно, а как понять вот для актера, что спектакль прошел удачно и он состоялся? Мені здається, що глядач достатньо зараз чесний. Ніхто не сидить на виставі, яка йому не подобається. Мені здається, треба дивитися на другий акт. Якщо в другому акті глядач в залі є, значить... А с профессиональной точки зрения, режиссеры, которые ставили этот спектакль, после спектакля бывает какой-то разбор полетов? Так. У нас
Завжди було так. Спочатку, коли це прем'єра, так, він приходить після вистав і каже, збирає театр і розказує, як пройшла прем'єра, це перші 2-3 вистави. Потім воно все йде само. Режисер вже іноді навіть не приходить на ці вистави, зачастую так і буває. І він починає далі працювати над новими виставами. Мені здається, якщо ти щось робиш не так, тобі партнери допоможуть, скажуть, ти щось мимо. То есть есть такое взаимопонимание между партнерами? Так. Мені, може, пощастило. У мене завжди гарні партнери були на майданчику. Коли я, наприклад, працювала в антрепризі, я була ще зовсім зелена, я багато чого не знала. І як нас майстри вчили в університеті, ти маєш, якщо ти вводишся в вистави, ти маєш водитися так, щоб перші вистави грати так, щоб, по-перше, не заважати своїм партнерам по майданчику. Вже коли ти твердо робиш те, що ти маєш робити, тоді ти можеш трохи наростати якимось своїми знахідками. Але перші вистави ти маєш відробити так, щоб не заважати партнерам працювати. І у мене завжди було так, що якщо я щось роблю не так, до мене підходили партнери старші, і вони могли сказати, що тут тобі треба. І вони завжди дружньо відносилися, що якщо тобі треба, ти підійди, ми тобі допоможемо, ми з тобою. Я завжди могла підійти і пройтись, зробити окрему репетицію з тією людиною, з якою мені треба пройтись. Вам повезло в этом вопросе. Как вы считаете, сегодня театр имеет статус в обществе? Несмотря на то, что мы живем сегодня в век интернета, социальные сети, и общество в основном проводит большую часть времени, даже досуг, в интернете. А если говорить о театре? Театр не потерял сегодня своей актуальности? Как вы считаете? Я вважаю, що в суспільстві завжди буде така частина, яка тягнеться до театру. І театр теж не стоїть на місці. Навіть під час карантину з'явилися онлайн-вистави. Значить, це теж хтось дивиться, це теж комусь потрібно. Мені здається, що скільки б нового в інтернеті взагалі в світі не з'явилося, люди взагалі будуть продовжувати ходити в театр, бо в цьому є якийсь ритуал. От дивіться, дуже багато вже літератури в інтернеті, але ж є люди, які не перестають читати книги. Звичайні книги з паперовими сторінками. Отак і з театром. Все одно будуть люди, які будуть любити, поважати театр, які продовжуватимуть ходити. Из столичных театров, какие театры вам нравятся, какие театры вы посещаете, и кто из актеров современности вам нравится? Я ходила в театр Франка, театр на Лівому березі, Колесо ходила Молодий театр. Дуже багато частних театрів тут дивилася. Я не можу назвати когось конкретного актора. Я дуже багато різних бачила. Для мене дуже багато класних акторів є в Україні. І, на жаль, ми не дуже часто стикаємося з ними в кіно, не дуже часто бачимо, тому що це дуже достойні, гарні актори. Тут багато крутих вистав, і маленьких, і великих. То
Тому я вважаю, що... Я тоже считаю, что в Украине очень высокий уровень театрального искусства, особенно в столице. И каждая театральная постановка, она на самом деле вызывает очень большой интерес. Не только игра актеров, не только режиссерская работа, но еще и работа художников-постановщиков тоже привлекает внимание. На самом деле очень хороший уровень. И залы полные, и это очень радует. А как вообще театр может повлиять на общество? Может ли театр как-то изменить общество? Какую-то воспитательную роль театр играет? Все залежить від того, що, мені здається, режисер вкладає в виставу, що вкладає в... По суті, як на мене, у нас дуже часто буває таке, що публіка виховує театр. Кажуть, ми хочемо дивитися оце. Публіка дуже часто хоче дивитися комедії, ви знаєте? Так, такі а комедія все одно вона не заставляє чоловіка задуматися. Ось, це, мабуть, десь наша помилка, що ми йдемо на поводу. Комедія, як правило, бувають самими касовими. Не театр виховує публіку, а публіку виховує театр. Каже, дайте нам оце, ми на це будемо ходити. І на це всі потім починають йти. А для актера, для актрисы вообще, что сложнее исполнять? Комедийные роли, либо что-то там трагикомедия, либо вообще трагический спектакль? Я так не можу сказати. Мені здається, все залежить від... От для мене все залежить від режисера. Від роботи з самим режисером. Наскільки б не була складна роль, якщо режисер знає, що він від тебе хоче, складно тобі працювати, не складно, все одно рано чи пізно ти прийдеш до того, що потрібно. Це стосується і театру, і кіно. Якщо режисер знає, що він хоче сказати своєю п'єсою, своїм кіно, який меседж він хоче запустити до глядача, то в будь-якому випадку ти дійдеш до того, що треба робити і як це треба робити. Вы также, кстати, снимаетесь в кино и в сериалах. Как вы видите свое развитие? Что вас больше привлекает? Театральное направление или кино? Я не можу, це абсолютно... Понятно, що це різне. Абсолютно різні. Мені подобається і робота в театрі, це не можна пов'язувати, порівнювати. А що більше займає ваші мислі? Тут у кожного виду роботи є своя якась романтика, тому що коли ти працюєш в театрі, ти працюєш виставу, у тебе є можливість прожити все життя, разом. В кіно немає цієї можливості. Вони зняли дубль, все, спасибо, і почекай там. Іноді одна сцена знімається в різні дні, ти якось виходить так, що ти тільки налаштувався, подожди, побереги себе, зараз підемо далі. В театрі в цьому плані десь більше романтики. Ти виходиш на майданчик, і у тебе під час вистави є можливість прожити всю цю роль, тебе ніхто не буде зупиняти, ти все це проживеш, отримаєш від цього повноцінний кайф. Але в кіно теж є свої якісь, це більш десь, це ж навіть вид гри, він різний. Якщо в театрі ми маємо трохи зробити, трохи перебираємо, утруємо трохи, то в кіно ти навпаки маєш не перебільшувати, тому що це крупний план, тому що дуже багато тебе знімають, щоб не було дуже багато награшу, так сказати. Це взагалі різні види роботи, і в кожній з них
по-своєму класно. Це для мене і те дуже важливо. У нас есть видео с вашим исполнением в кино. Давайте посмотрим, и далее мы продолжим. Ой, да пошла ты, Цветоша! А ты чуженьки вылупила, карга старая, на! Ти навіть не засмучена? Ні. От якби у тебе баранячі яйця виросли, оце я розумію, Лажа. Я за зим, я одразу поїхала до нього на роботу. Все було як в тумані. Таня, Танечка, кохана, ну розкажи їм, будь ласка, де ти могла винестися? Ну, може, на заводі щось фарбували, може, в магазині. Таня! Таня! Як я від тебе втомилася. Поїхали. Живая я вам нужнее. Нас с Нельсоном румыны оставили в группе балерин. В той же самий час Соні стало погано. Стривайте. Ви що, мене у чомусь підозрюєте? Ну, знаєте. А ти на баблі. За 3 гривні удавишся. Ти що, думаєш, я не знаю, як ви з Одеси бабусине тіло привезли? Ах ти мать! Стоять! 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 За мною. За мною, я сказала. Я собак не боюсь. Вони мене слухають. Може, якщо б я сказала правду, все було б інакше. А мы продолжаем программу «Г0Г0ДН». Гость программы – актриса Эльзара Бекирова. Эльзара Ханум, мы сейчас увидели видео, где вы снимаетесь в разных картинах. Какая из картин оставила незабываемые впечатления? Ну, найважливішою подією в сфері кіно для мене була це нещодавно повна лента. Це мій перший повний метр. Вона ще не вийшла на екрани. Це фільм про Мустафу Джемілєва «Киснева станція». І оце для мене була така, мабуть, в знімальній моїй кар'єрі найважливіша подія, найцікавіша. Вона дуже сильно відрізняється, тому що коли ти працюєш в серіалах, все відбувається набагато швидше. У мене в серіалах не буває застольного періоду. Тобі дають текст, ти вивчаєш, приходиш на майданчику, одразу режисер каже, що від тебе треба. Ти приходиш на майданчик вже з вивченим текстом, а в повному метрі все відбувалося інакше. Ти приходиш спочатку, взагалі, це ж все було в рамках карантину. Я подала заявку десь на Фейсбуці, побачила, що для кіноленти про Мустафу Джемілєва потрібні актори. Я подала заявочку, і через якийсь час кастинг-директор просила мене зняти самопроби. А це, своя якась така історія, що під час карантину, це, якщо раніше було, це класний тренінг був, ти приходиш на кастинг, виходить у тебе, не виходить щось, будеш ти зніматися або ні, це дуже класний тренаж для тебе. Ти приходиш, ти випробуєш себе, ти постійно себе тримаєш якось, підтримуєш. А тут все, ми нікуди не ходимо, ми знімаємо самопроби вдома на фоні шпалер. Ти сидиш і сам собі кидаєш. У мене дуже часто буває таке, що нікого поруч немає, і я сама собі на диктофон записую репліки партнера, сама собі записую
Сама себе знімаю, я купила собі штатив, сама собі знімаю цю пробу, дивлюся, щось якось відправляю це. Іноді взагалі не кажу репліки партнера, просто монологом ті діалогні репліки випльовую і відправляю кастинг-директору. Потім тобі або передзвонили, або не передзвонили. І от після того, як я відправила їй цю самопробу, вона попросила мене прийти на живий кастинг. Це було для мене таке дуже хвилювання таке було. Я прийшла на кастинг, поспілкувалася з режисером, знімав цей фільм режисер Іван Тимченко. Ось, і був дуже щасливий момент, коли мені сказали, що я потрапила. Потім у нас були репетиції з режисером. Тобто тут не відбувається так, що прийдеш там в день знімальний і на сцені все, на майданчику все зробимо. Ні, він працював з нами, він працював з текстом. Ми обговорювали з приводу своїх персонажів. Я грала там подружку Сефінар Ханум Азімє. І сама сцена, наприклад, якщо ти знімаєшся в серіалі, за день можуть відзняти там. У мене було таке, що за день відзняли 16 моїх сцен. У мене взагалі отак от, вони всі підряд були, і у мене не було часу навіть відійти попити. А тут 6 годин працювалася моя сцена. Я розуміла, що її доведу до того, що скільки це треба, до того, щоб це виглядало пристойно. А свою историю, это все-таки своя история, это своя трагедия, это история крымско-татарского национального движения. Как вам было играть свою историю? Вам было легко? Вы же понимали ситуацию? І в мене взагалі до цього є якийсь... Я навіть коли нашу кримсько-татарську музику чую, я дуже часто починаю плакати. Може, це тому, що я дуже далеко від дому зараз. У мене взагалі був такий період, що я більш ніж 2 роки не могла потрапити додому. І для мене це такий момент дуже... який може мене дуже швидко розчулити. Для всех, всех. У нас у всех, потому что любовь та, которая есть к Крыму, мало людей так любят свою родину, так как мы. Я вас понимаю, вот поэтому как вам было в этой истории? По-перше, у мене є якась... Мені було класно з того, якщо дивитися з тієї сторони, що я відчуваю себе в цьому ближче до свого народу. Бо мені здається, що татари, які живуть тут в Києві, десь відчувають себе, може, якоюсь мірою самотньо, тому що далеко від батьківщини, тому що далеко від близьких. І тут мені здавалося, що я трошки ближче до чогось рідного. Мені подобалося те, що режисер десь у мене питав, тому що режисер не кримський татарин, він десь питав, чи можливо таке, чи може таке бути, чи може отак. Він дозволяв мені щось приносити, і я щось пропонувала. Це класно, коли ти розумієш, що ти розумієш і щось можеш запропонувати. Це для мене було такий приємний момент. То есть у вас был диалог, тандем, где режисер прислушивался к вашему мнению? Я не можу сказати, що... але були такі моменти, що я щось запропонувала, і він це прийняв. І мені було це, тому що... Эльзара Ханум, вы снимались во многих сериалах, и, вы знаете, наблюдая за сериальным контентом страны, практически нет напоминания того, что в стране война, и с Крымом вообще произошла трагедия. Вообще, какой нужен контент, чтобы сериальной индустрии Украины, чтобы тема Крыма и вообще тема того, что война еще не закончилась? Какие сериалы сегодня нужно снимать, как вы считаете? Я не вважаю, що це мають бути серіали. Наскільки я знаю, почали десь знімати якісь
фільми, той же режисер Іван Тимченко, він знімав Іловайськ, якісь є такі береги. Ну, очень мало такого. Мало. Я не знаю, чи може це бути серіал, і як його зробити так, щоб... Вы знаете, проводя параллели с той же Турцией, сегодня Турция показывает очень много исторических сериалов, и государство в это очень много вкладывает. Для чего? Чтобы показать величие своего народа. Так, з цим я згодна. Україні дуже сильно не вистачає історичних тут только серіалів. бытовые моменты, бытовые проблемы, но это не есть ведь сегодня важные темы. Я взагалі дивлюся багато серіалів, я не можу для себе зрозуміти, хто їх взагалі дивиться. А коли ти заходиш через інтернет, дивишся і бачиш, що багато чомусь дуже хтось любить, знаєте, такі сімейні мелодрами. Мені взагалі іноді здається, кому вони взагалі потрібні. Історії, так. Історичних серіалів, як на мене, дуже сильно не вистачає. Я думаю, что все-таки, если брать турецкий контент, который сегодня также в Украине очень популярны, и турецкое кино, и турецкие сериалы, скорее всего, вытеснит турецкие сериалы украинские. Може бути. Скоріше за все. А какие, вот, допустим, давайте представим, что вы режиссер. На какие темы вы бы снимали бы сегодня, учитывая вот нынешнее положение? Про кримських татар? Чи взагалі? Вообще. Про крымских татар, я думаю, это тоже очень нужно и актуально. Взагалі, по-перше, я вважаю, що дійсно не вистачає історичної теми. І взагалі на території України не вистачає серіалів з історичною тематикою. Якщо брати, наприклад, кримських татар, я вважаю, що кримські татари про свою трагедію розповіли світу, але все одно світ дуже мало знає про нашу культуру. І, наприклад, якщо б я б знімала щось, я б зняла б про кримсько-татарські традиції. Наприклад, мої найулюбленіші традиції – це весільні традиції. Я взагалі з дитинства, які у нас красиві весілля, соскесим нишан, чагарту, я не знаю, як це переводиться українською. Я б зняла про це, я б розказала світу, як у нас все красиво проходить. Это не только свадебные, предсвадебные традиции, они тоже. Это очень красивая культура, о которой нужно действительно рассказать, о которой нужно... Это определенное воспитание, об этом нужно рассказать, есть что показать. А что еще нужно, чтобы... Вот вы говорите, знают только трагедию 1944 года. И сегодня еще знают гастрономические традиции. Все. І більше кримських татар нічого не знають. У нас є свій особливий, дуже специфічний, цікавий гумор. Я вважаю, що якщо в Україні є тема куми, то у кримських татар це взагалі дуже багато займає окрема тема келін вякайняна, невістка і свекруха. Це взагалі окрема тема. Про це можна знімати, не перезнімати. Великий серіал, який буде дуже класний, дуже смішний, дуже цікавий. Це характерні ролі. І це завжди буде цікаво дивитися. Мені здається, якщо розвинуто цю тему, в світі з'явиться взагалі такий термін, як кримсько-татарський гумор. Тому що в нас це взагалі окрема історія з цим. Еще можно рассказать и о южнобережных, и степных крымских татарах. Это тоже две разные культуры, где очень много юмора. И каждый регион, он по-своему интересен. И вот эта разность, определенное различие, существующее у степных и южнобережных крымских татар, включая языковые особенности, это тоже... Мы колись... Дуже довго з однокласницею сперечалися, як буде встати татарською. Я кажу «тур», вона каже «хак».
Да. І у нас дуже довго був оцей сперечання, доки ми не прийшли до вчительки кримсько-татарської мови. Так вона сказала, так це ж різні... Різні регіони. Різні регіони, а взагалі це і це, ви обидві праві. І ми були в такому здивуванні. Я вважала, що вона неправильно, що вона не знає кримсько-татарську мову, вона вважала навпаки. І ми дуже довго сперечалися. На самом деле тем очень много. Что касается крымско-татарского театра, вы говорили, что вы тоже посещали крымско-татарский театр, и после возвращения после тяжелого возвращения на историческую родину нам все-таки удалось возродить крымско-татарский театр, крымско-татарский музей искусств. Как вы считаете, какие темы вот сегодня актуальны для нашего театра? Что нам не хватает? Як на мене, мені здається, що взагалі нам не вистачає більше театральної літератури, саме театральної, яких п'єс. Мені б хотілося, щоб було більше якоїсь такої літератури, яку можна було взяти для себе, подивитися. Я давно вже подивилася для себе якусь кримсько-татарську моноп'єсу або там п'єсу на двоїх взяли. Ну, у мене є з ким працювати, у мене є бажання, у мене є до цього хист, я залюбки. Але коли передивляєшся, дуже часто думаєш, якось... Знаєте, як зачепило чи не зачепило. Дуже рідко щось так. Есть, но очень мало. Ну и депортация. Депортация у нас забрала 50 лет жизни. Так. И это, к сожалению, чувствуется. Сегодня много крымских татар работают в столице. Расскажите, вам удается как-то вместе общаться? Есть перспективы что-то вместе создать? Ну, із акторів кримських татар я спілкуюся тільки з однією людиною, з Арленом Юсуповим. Я знаю, що він нещодавно був у вас в гостях. Так взагалі стільки часу займає робота і добирання на цю роботу в Києві. Для мене це теж трошки таке болюче питання. Для мене важко зрозуміти, чому я там годину або 1,5 години витрачаю на добирання до роботи. Ось. Я більш взагалі, мабуть, ну, поки ідей в цьому направленні поки нет. Ідей? Та взагалі було завжди бажання зібрати невеличкий колектив якийсь, хоча б, ну, спробувати хоча б одну виставу поставити. І в свій час ми з Арленом спілкувалися на цю тему. Нам дуже важко синхронізуватися за часом. Ну, у одного робота, у іншої робота, і дуже тяжко зібратися по часу. Ну и в завершении беседы, конечно же, самая главная тема нашего канала и вообще нас с вами – это тема Крыма. Что для вас Крым? Це мій дім. Це місце моєї сили. Крим – це те місце, де є те, чого вже не можна, поїхавши, забрати з собою. Це... Як казав мій батько колись, я сказала, що колись була мала і казала, давайте там кудись поїдемо, попробуємо десь. І він сказав, у всьому світі немає місця гарнішого за цю землю. Це найгарніше місце. І я дуже часто пригадую, бо батька вже немає, і це також є такою причиною, що є тим, чого не можна вже з собою забрати. Це спогади, це моє дитинство, це моє життя. Но все-таки среда, крымско-татарские районы, я думаю, это тоже неотъемлемая часть, где не найдешь вот такого теплого общения. У нас в дитинстві, я дуже пригадую, все дуже були дружні сусіди, ми спілкувалися всією вулицею, влаштовували. Зараз я
Ніде такого більш не бачила, щоб люди збиралися там домівками, вулицями, влаштовували свята. Я не знаю, як і де було у нас на районі, завжди збиралися всією вулицею, всім полем збиралися татари, влаштовували свята, і це було дуже класно. Діти гралися, батьки там щось готували. Но это особенность крымско-татарских районов, она и сегодня есть, потому что сохранились очень теплые отношения. Мы несем эту традицию, теплые отношения между родственниками, между соседями. Вот это самое, я думаю, такое одно из теплых воспоминаний, связанное с Крымом. Но я думаю, и политически придет день, когда все свои силы, все свои способности, свой талант вы также будете реализовывать уже на крымско-татарских сценах. Çok sağ olun Elzara Hanım. Sağ olun за такую интересную беседу. Biz sizge muvaffaqiyatlar tileymiz ve can yürekten minnettarmiz. Sağ olun. А мы заканчиваем нашу программу. Напомню, гостем нашей программы была актриса Эльзара Бекирова. А я завершаю нашу программу. До встречи в наших следующих программах Gönül Gönül'de.